коли на цю трибуну виходять фарисеї і розповідають про те, як вони не грабували під час Януковича, як вони не розв'язували війну, як вони звикли танцювати на кістках наших дідів під час офіційних свят. І говорять, давайте працювати. Послухайте, хто вам заважає працювати сьогодні? Хто вам заважав працювати вчора? Хто вам заважав працювати кожен день, коли працює Верховна Рада? Про збіднілість пана Шуфрича – це окрема тема. Подивіться його декларацію. Подивіться декларацію всього опозиційного блоку, цього блоку зрадників, п'ятої колони, яка звикла грабувати мою країну. Вона звикла тільки грабувати. Вона звикла підтанцьовувати Москві. Вона звикла працювати на Москву. На жаль, ми не посадили нікого з них до в'язниці. На жаль, це наша проблема. І в цьому нам треба працювати. І нам треба працювати, звісно, щоб за вишки Бойко сів Бойко. Щоб за вишки Шуфрича сів Шуфрич врешті. Знаєте, пан Шуфрич, я б вам рекомендував, по-перше, поменше виступати на російських каналах. Воно, вибачте, там заразне. А українська мова була і буде основною мовою в українському парламенті. Не буде тут змоскальщини, не буде тут кацапщини і не буде тут п'ятої колони. Ваш час уже пройшов. Ви на смітнику історії. Ганьба їм!